руйнує все і топить Україну і світ в брехні, в крові, в бруді. Це все про російського диктатора Володимира Путіна. Це все про черговий терористичний акт, який Росія вчинила, акт екоциду, підірвавши Каховську ГЕС середини, яку окупанти контролювали більше року. Володимир Зеленський, президент України, прибув до Херсонщини з робочою поїздкою. Про це і не тільки ми будемо говорити упродовж цієї години. Для вас працюю я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що з нами, дякую, що обираєте і довіряєте. Президент України, глава української держави Володимир Зеленський прибув до Херсонщини з робочою поїздкою. До тієї Херсонщини, яка зараз потерпає від наслідків вже третю добу тієї екологічної катастрофи, яку спричинила на території Херсонщини, Миколаївщини Російська Федерація. Багато важливих питань. Оперативна обстановка в області, яка склалася внаслідок катастрофи, евакуація населення з потенційних зон затоплення, ліквідація надзвичайної ситуації, спричиненої підривом греблі, організація життєзабезпечення затоплених територій, а також перспективи відновлення екосистеми регіону і оперативна воєнна обстановка в зоні техногенної катастрофи. Зараз ви бачите на своїх екранах кадри візиту, кадри наради президента України Володимира Зеленського, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак теж поруч із ним. Бачимо, що глави штабів координаційних, бачимо представників місцевої влади обласної. Важливо, говорить президент України Володимир Зеленський, підрахувати збитки та виділити кошти для компенсації жителям постраждалим унаслідок катастрофи, розробити програму для компенсації збитків або релокації підприємств у межах Херсонщини, написав глава держави. Я нагадаю, що досі дуже важко підбити навіть проміжні підсумки наслідки тієї катастрофи і ціну тих збитків. Звісно, ціна людського життя, життя тварин, яких просто більше 300, які загинули внаслідок теракту Російської Федерації, важко підрахувати все це. Матеріальні збитки важко підрахувати через те, що росіяни продовжують контролювати значну частину лівобережжя Херсонщини, а саме вона, я нагадаю, потрапила під найбільший відсоток ураження. Там Олешки, окуповані Голопристань, Олешки на 90% буквально заповнені водою, просто знищено. Вщент місто заливає, продовжує заливатися водою. Президент України прибув на Херсонщину і відстежує ситуацію. Ми ж пильнуватимемо за його візитом і повідомлятимемо вам про ключові заяви і висновки, до які будуть озвучені в ході робочої поїздки нашого гаранта. Росіяни дуже боялися форсування Дніпра українцями, відтак мали потужний мотив, аби підірвати Каховську ГЕС. Такого висновку доходять аналітики Інституту вивчення війни. Вони зауважують, що перед підривом Каховської греблі російські пропагандисти активно висловлювали стурбованість можливим форсуванням Дніпра українською армією, були впевнені, що це майже неминуче, говорять аналітики Інституту вивчення війни. І підкреслюю, що попри те, що прямих доказів того, що росіяни цілеспрямовано підірвали греблю, на сьогоднішній день поки що немає, але дуже сильний мотив, він більш ніж прослідковується. Детальніше, до якого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни, слухаємо разом. Прямих доказів того, що росіяни цілеспрямовано підірвали греблю, на сьогоднішній день немає. Однак простежується дуже сильний мотив, який міг окупантів спонукати до цього. Так, українська влада вважає, що росіяни підірвали греблю, щоб запобігти висадці українських сил на лівому березі Дніпра. Це твердження повністю узгоджується з тими настроями, які панували в російському інформпросторі, особливо в середовищі так званих воєнкорів або військових блогерів. ЄСВ не дає оцінок того, чи намагалися українці перейти річку і з якою метою вони могли це зробити. Однак явна стурбованість в російському військовому інформаційному просторі показує, що страх перед таким переходом і віра в те, що він або вже почався, або неминучий, були присутні в умах росіян, які уважно стежили за війною незадовго до того, як гребля була зруйнована.
брак розуміння і реальності в умах тих росіян був присутній. Це я від себе, вибачте, додаю. Але я права, тому що вони знову переграли самих себе. Затоплення, спричинені підривом Каховської гідроелектростанції, зруйнували багато укріплень першої лінії оборони Росії на лівому березі Дніпра. У Херсонській області заявляють в Інституті вивчення війни. Низка військових експертів стверджують, що йдеться не лише про першу лінію оборони, а й про другу. І, як вони кажуть, тонімно відходим, і вони відходять все далі і далі. Відтак, руйнування греблі суттєво змінює географію, топографію херсонської ділянки фронту тепер на півдні України. І страждають від того самі російські окупанти. Я нагадаю, що напередодні речниця Південного оперативного командування Збройних сил України Наталія Гуменюк заявляла, що російські війська передислокували особовий склад і військову техніку на відстань від 5 до 15 кілометрів від зони затоплення, що вивело російські війська за межі досяжності артилерії деяких населених пунктів на правому березі Дніпра, які вони атакували. Окрім того, повінь також знищила російські міні-поля вздовж узбережжя. І попри те, що призначений окупантами так званий очільник Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що руйнування станції вигідне російській обороні, бо воно, по типу, на його думку, ускладнить просування українських військ через Дніпро, він якось не згадав і проігнорував той факт, що першу лінію підготовлених укріплень Російська Федерація там повністю втратила. А також не зрозуміла ще достеменно і вся та кількість важкої техніки та озброєння, яку втратила Російська Федерація в перші 24 години після затоплення нею ж Каховської ГЕС, коли пік витоку води досягав свого максимуму. Відтак втратили вони чимало цієї техніки, хоча надходила інформація, що вони кілька тижнів до того все-таки передислоковували техніку, бо техніку їм шкода, живу силу ні, окупанти там пливли, і думаю, що їхня кількість теж незрозуміла, втрачених назавжди. The Telegraph висміяло вже цей великий задум, план, який реалізували російські терористи і воєнні злочинці Путін і Шойгу. Бачимо зараз на своїх екранах, як вони теж пливуть і тонуть. І от написано, що ми перемагаємо по всіх фронтах, сер. Такий от вийшла така карикатура від The Telegraph. Ну, цілком реалістична вона. І знаєте, ще по соціальних мережах зараз теж ходить фотографія, де не пливуть ці двоє, але пливуть просто безмежні, величезні лужі крові навколо Кремля, як на знак того теж, що Росія просто топить в крові в своїх злочинах мирне цивільне населення. Так, люди, які створили цю фотографію, зображують той підрив росіянами Каховської ГЕС, яка спричинила непоправні збитки для людських життів, для екології, і щонайменше рік гарячої фази такої подолання цих наслідків буде для України, а наслідки більш такі деталізовані ми будемо долати просто десятиріччями. Тим часом графік початку настання наступу Збройних сил України затверджено. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. В інтерв'ю німецькому виданню Bild, яке ми вже вам цитували, він зауважив, що ми затвердили графік початку руху наших військ. Рішення ухвалено. Детальніше, зрозуміло, Зеленський своїми планами не ділився, але напередодні секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в коментарі Reuters заявив, що насправді Збройні сили України ще не розпочинали запланований контрнаступ, щоб повернути окуповані росіянами території, але його початок буде очевидним для всіх. Данілов висловив думку, що російські чиновники сприймають успіхи Збройних сил України на певних окремих деяких ділянках фронту за початок більш масштабної операції. Все це неправда, каже Данілов, спростовуючи слова російської влади про те, що Україна вже почала контрнаступ, і додає, коли все це почнеться, вирішать наші військові, і коли ми почнемо контрнаступ, усі про це дізнаються і всі це побачать. А російські воєнкори тим часом істерять, вони пишуть в своїх дописах, що триває активний наступ на Запорізькому напрямку, зокрема наших збройних сил, в них паніка дедалі більше
нагнітається. Водночас, за даними аналітиків Deep State, Збройним силам України вдалося розширити успіх на Бахмутському напрямку. Нагадаю, там ми перейшли від оборони до наступу, про це стверджує наше командування. Що відбувається на українському фронті, наскільки дійсно підрив росіянами Каховської ГЕС змінив прифронтову ділянку на Херсонщині? Андрій Крамаров, військовий експерт, зараз долучається і допоможе нам разом із вами в цьому розібратися. Пане Андрію, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Андрію, з Херсонщини давайте почнемо, будь ласка. От тут тонуть, но отходять, я оце цитую їх постійно. Знаємо ми, що росіяни переносять свої рубежі оборони, тікають, відпливають, ба навіть більше, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, вони втратили першу лінію оборони. Наскільки дійсно підрив Каховської ГЕС і ті наслідки, які зараз ми з вами бачимо, змінили взагалі прифронтову ділянку на Херсонщині і зіграли явно не на руку ворога, а можливо, я й помиляюся. Дивіться, ну, по-перше, вони її, знаєте, не те, що втратили, це скоріше з військової точки зору, якщо втратили в боях. Вони її самі ж знищили. От просто самі знищили. Плюс вони там залишили частину техніки і велику частину живої сили. Тому що ті підрозділи, які в першій лінії займали перші рубежі, тобто там йшли міні-поля, потім рубежі, причому укріплені, вони там навіть бетонні конструкції використовували в бліндажах. Тим не менш, вони там, де знаходилась лише жива сила без техніки, ну, без бронетехніки або в основному артилерії, от вони їх, що називається, кинули на призволяще. Чому? Вони дуже обмежено давали інформацію про те, що ну збирається це підірвати. Плюс, я так розумію, що рішення про підрив воно було дещо ну імпульсивним, можемо сказати так. Тобто воно надійшло доволі швидко на команду, на цей підрив. І відповідно ті части, але воно планувалось, скажімо, воно планувалось, про це нам говорить і накопичення води, тобто на відкриття шлюзів. І в принципі до того, що от вони в південній частині Лівобережжя, вони звідти, як правило, наносили. Вони туди підводили свою артилерію і наносили удари по Херсон, по правобережжю Херсонщини з цієї частини. О, тобто там південніше Олешок, от туди вони, там, як правило, ну, не був, скажімо так, плацдарм для артилерії. Артилерію вони то звідти відвели, але от свою піхоту і мотопіхоту вони не відвели. І відповідно втрати їхні ну, не, нам не зрозумілі, хоча я впевнений, що вони є серед їх бійців. І плюс в них вже, як кажуть, там осінь та аналітики по якимось там знімки супутників знаходять, що є ну бронетехніка, як правило, там легка бронетехніка, але тим не менш, яку вони затопили. І по-друге, що ця лінія, вона ними вибудовувалася, щоб розуміли, ще з кінця минулого літа. Тобто ще коли з'явилася наша перша інформація у нас про те, що будуть Збройні Сили України мають мету наступ на Херсонщину, ми пам'ятаємо ці заяви про те, що от Херсонщина є наша мета, те, що потім Харківщину звільнили непогано, також вийшло, але от була мета Херсон. І вони, готуючись до того, що може бути, ну там можуть відходити, вони з того моменту почали будувати, укріплювати цю лінію. Тому що якщо ми пам'ятаємо, коли вони ну, робили жест доброї волі з правобережжя Херсонщини, вони ж насправді одразу ж зайняли там підготовлені до цього рубежі. Зараз ці рубежі зруйновані. Що є для нас добре, що від правобережжя ну, Херсонщини вони відвели артилерію. Тобто бити по правобережжю Херсонщини вже артилерію для них буде, скажімо так, набагато складніше. Тому що ну, і позиції там немає, і вони... Скажімо, те, що їм вони мають там, ну, значні, на жаль, це просто ну, це техногенна катастрофа, насправді, за своїми наслідками, набагато гірша, ніж ніж аварія на Чорнобильській АЕС, до правди. І зона, з якої можна використовувати армію, вона навіть далі, ніж ці, там, як кажуть, 5-15 кілометрів. 5-15 кілометрів – це, на жаль, місця, де є просто затоплення, а тобто лінію оборони ж її потрібно навіть ще далі буде відводити. Там нема не плацдармів, нічого. Ну, добре, з точки зору, що не зможуть наносити там, ну, там навіть далекобійну артилерію, тобто там РСЗО типу «Град», там 152-міліметрова, тобто це вже для них складає великі труднощі. Щодо, скажімо, диспозиції Збройних сил України, диспозиція, звичайно, змінилася від слова «зовсім». Тобто тепер там значно ширше гирло річки Дніпро.
Проте, тим не менш, не дивлячись на це затоплення, швидкість цієї води, тобто Дніпро, коли був після дамби, тобто знаходився в своєму вузькому гирлі, мав доволі сильну течію. Зараз ця течія, вона, що називається, просто призупинилася, тобто стала набагато повільнішою. Тому що вода, вибачте, так за примітивне пояснення, вона більше йде вверх, підіймається, ніж починає кудись там витікати, розтікатися. І відповідно векторів руху для води набагато більше тепер стало. І отут питання: з'явилася оця територія, які були, скажімо, там спірні острови, плюс заплав'я з лівобережжя. Вони на них в принципі точилися без. З моменту нашого звільнення правобережжя на них тактичні зіткнення відбувалися майже щоденно. Це були, як правило, їхні. Їх війська плюс наші так звані морські сили, сил спеціальних операцій, які намагалися на катерах заходити. Та те ж саме було з їхнього боку, вони намагались там прощупувати якісь слабкі рубежі в нашій обороні, як вони можуть використовувати ці острівці. І, в принципі, на них знаходилось, відбувалися такі зіткнення, проте була інформація ще наприкінці минулого тижня, що нібито Збройні сили України змогли досягти тактичної переваги на оцих всіх, скажімо так, сірих, спірних територіях, по які були поліські Дніпро. Тобто, ми їх нібито зайняли і доволі непогано там вибили росіян. Проте, тим не менш, тобто, як цей такий малий плацдарм тактичного рівня, навіть не оперативного, тим не менш ми зайняли. І росіяни, в принципі, я підтримую цю тезу, остерігаючись того, що далі ми можемо з тактичного вже на якийсь оперативний рівень розвинути цю перевагу, зробили оцей от підрив. Тим не менш, не дивлячись на оці заплав'я і те, що рівень води значно підвищився, а й тим паче тут треба розуміти, що зараз оцінювати, наскільки може використати чи буде складно використати нову диспозицію ландшафту місцевості Збройним силам України, важко, тому що, як ми розуміємо, що зараз там йде підйом і рівня води, але через певний час він буде спадати. Тобто, коли ця вода, вона, скажімо так, піде трохи далі, він трохи спаде. І от у нас будуть там, скажімо, мілини, певні заплав'я. Проте, тим не менш, в місцях, яких і раніше були достатньо глибока вода, там, наприклад, для того, щоб на якихось там малих навіть десантних катерах її використати, ця мілина, звичайно, розшириться, ця глибина, звичайно, розшириться і, скажімо, утвориться певні гавані, які можна буде використати навіть дещо з нашою перевагою. Тим паче, що якщо ми подивимось південнішу частину лівобережжя, там же, де починається Кінбурська коса, от там насправді тепер з'являється доволі цікавий плацдарм, який, можливо, Збройні сили України використають. Я думаю, що, звісно, дещо в наші плани нашого командування ця ситуація, звичайно, внесла корективи, хоча не в тому, скажімо, не з того погляду, що треба по-новому якось їх розроблювати і використовувати, як ми будемо далі використовувати оцю ситуацію на Херсонщині. Нічому, тому що, наскільки мені відомо, наш генеральний штаб мав, скажімо так, декілька резервних планів на випадок от такого підриву, ще починаючи з осені минулого року. І тому Збройні Сили України до такого розвитку ситуації були готові. А от росіяни, як показує практика, вони не були готові до такого широкого розливу води. Тобто вони якби розраховували, що так лівий берег буде залито, проте залито в значно менших масштабах, ніж це відбулося насправді. А Кінбурська коса, наскільки ми розуміємо, вона тепер є відрізаною від материка, і то теж була ота така сіра зона, і завжди втаємничено надавалася інформація про те, що там відбувається. Це, як наскільки я розумію, не сильно зашкодить. Чи що ми маємо розуміти про цю ситуацію? Ми маємо розуміти, що тепер там, де була коса, там тепер фактично гавань. Там тепер фактично гавань, поглиблена гавань, яку от для там дрібних десантних човнів можна використовувати, скажімо, і висадитись тепер за рахунок цього розливу, можна набагато далі в тил ворога. І використати це. І відповідно, от з одного боку, так, нам буде важче, тобто от переправитись, використати якусь швидку переправу для того, щоб створити от плацдарм на лівобережжі, як це теоретично можна було раніше, вже неможливо. Тим не менш, тепер можливо зробити з більшим плечем
водної логістики, проте більш широкий плацдарм південніше. Тобто це, ну, тепер також додаткова опція. І що хотів би також сказати, що от ворог, він боявся, що ми зайдемо на Лівобережжя, і якщо, наприпустимо, що з Запорізького напрямку почнеться серйозний тиск Збройних сил України, і окупантам вони будуть вимушені відступати на південь до Криму, а ми в цей момент відріжемо їм оці шляхи відходу тим, що, ну, створимо плацдарм на Лівобережжі. Так от, геніальне командування російської армії, зараз оцінюючи ситуацію, бачить, що вони не унеможливили створення нами плацдарму. Вони просто його перемістили, причому ще ближче до Кримського перешийку. На превеликий жаль, да, вельми трагічні наслідки катастрофи, але оці їхні дії комічні, просто більш ніж комічні. А говорячи про запорізький напрямок, так, дивіться, ще одна ремарка. Да, вони будували це. От їх, от в них є лінія оборони. В них є західний фланг лінії оборони. Також там з певними ешелонами, перший ешелон, другий, третій. Всі три ешелона своєї західної лінії оборони вони втопили самі. Всі три, оця відстань, от вони всі три, і в них тепер вони фактично взяли і самі ж нами, ну, оголили, наприклад, перед нами фланг. Якщо допустити, що це буде, ну, просто, знову ж таки, є ж різні можливості, ну, не обов'язково ж на човнах, можна висаджуватись тактично на гелікоптерах, на лінію, де у вас нема жодних засобів, ну, у вас нема жодних організованої тепер оборони. І знову таки, а як закопуватись на місцевості, яка для цього, можливо, там не придатна? Одне питання – це коли облаштування оборони по береговій лінії, це завжди використання природної переправи, ну, природної певної, ну, як до природного ландшафту, завжди йде певне підвищення щодо берега. Ну, тобто це берегова лінія завжди була доволі ефективним оборонним рубежем, в принципі. І, ну, у всі часи. І от вони просто фактично її віддали і відійшли далі вже, ну, на лінію, яка фактично є суходолом з заплав'ями, ну, такими перед собою, які не є ефективною лінією оборони. Тобто звужують маневри, немає оборони рубежів, і це зрозумійте. І знову ж таки кажу, плацдарм, можливість створення плацдарму не виключили. Вони просто його перемістили. Тим паче перемістили насправді не для себе ще менш вигідну, ну, позицію. Як 155-та морпіхів спрацювали як треба. У зв'язку з цим у мене, пане Андрію, уточнення. Як ви думаєте, вони настільки сильно прорахувалися, фальш стартонули? А чи, можливо, вони готуються до здачі без особливого бою тимчасово окупованими ними території Херсонщини? Дивіться, жодних поки що, ну, скажімо так, з їх сторони, ну, вони підготували, насправді, оборону вони на цьому південному напрямку, вони підготували доволі непогано. Якщо ми пам'ятаємо, то ще два місяці тому вони почали активно вивозити там і, ну, як вони називали, евакуйовувати, так, і лояльне населення, і певних, я так розумію, представників окупаційної адміністрації, колаборантів, які, я так перш за все, є володільцями інформації, яка у випадку їх захоплення може бути дуже корисною для наших сил оборони. Вони почали їх вивозити, вони почали вивозити документи. І от того, що вони, це був їх прорахунок, коли вони відступали з Херсона, тому що доволі багато вони матеріалів, власне, їх же, які можна використати для подальшого вже міжнародного кримінального трибуналу в військових злочинах. Вони залишили. Тут вони підготувались набагато ліпше і частину лояльного населення, в принципі, намагались населення з таких певних, як вони для себе, думаю, місць оборони ключових вивозити. І там вони насправді підготувалися доволі добре. Тому казати про певні зараз перспективи їх, ну, нового жесту доброї волі поки що немає. Проте, тим не менш, як ми можемо вже побачити, що от на Запорізькому напрямку з початку тижня активно почала працювати українська артилерія.
десь, знаєте, така дещо відмінна тактика, ніж була на правобережжі Херсонщини. Там ми більше намагались поцілити по логістиці, місцях скупчення техніки і їх, ну, командних штабах. Ця робота також ведеться, але за рахунок, я так розумію, більшої кількості, от накопиченої кількості завдяки нашим партнерам боєприпасів, зокрема для артилерії, так, ну, вже починаємо, знаєте, що називається, розм'якшувати їх лінію, першу лінію оборони. І як показує досвід, що виявляється, розм'якшується то вона доволі добре. Тобто, та накопичена там кількість бетону, яку вони ти вкинули, ну насправді, як показує практика, працює вона не дуже. Плюс їх резерв використаний був на сході. Тим не менш, там на сьогоднішній день це 100-120 тисяч особового складу, погано укомплектованою технікою. Хоча на таку довгу лінію і ось. Ну, прибережну лінію, це насправді вже і не є настільки багато. Тим не менш, три ешелони в них там створені, підготувались вони доволі непогано. Далі будемо спостерігати, в принципі, за діями Збройних сил України, як вони це будуть або в іншому місці будуть долати. Ну, на Запоріжжі, скажімо так, це буде доволі цікаво. Ну, вони там панікують дуже сильно. Я якраз і хотіла вас питати, пане Андрію, чого вони так панікують з приводу ситуації і наступальних, чи то таких промасувальних дій Збройних сил України на Запоріжжі. Але, в принципі, ви вже мені роз'яснили, за що я вам дуже вдячна. Вони хай далі панікують, а ми будемо далі працювати. Я вам дуже дякую за ваші роз'яснення, за ваш час. Спасибі, що знаходите його для нас. На все дякую добре. Дякую вам, на все добре. Андрій Крамаров, військовий експерт. Ми говорили про те, що на Херсонщині росіяни нашкодили самі собі, в плані військовому, звісно, непоправні збитки і шкоду нанесли російські терористи для української екології, для українських людських життів, для українських тварин, для просто екоцид вони вчинили. Але якщо вони хотіли убезпечитися від контрнаступальних дій Збройних сил України на цьому напрямку, то зробили вони собі тільки гірше, бо тепер вони втратили до 3 ешелонів оборони на західному фланзі, вони мусять передислоковуватися далі, вони створили все для того, що тепер для нас з'явиться після просихання води, яка стече, ще більше плацдармів для роботи проти ворога. Тож, знову вони самі себе обманули. Триває, я нагадаю, друзі, робоча поїздка президента України Володимира Зеленського на Херсонщину з метою перевірки ситуації, там з метою розробки планів і методики ліквідації надзвичайної ситуації, спричиненої підривом греблі, з метою організації життєзабезпечення. І зараз на своїх екранах ви бачите кадри відвіди нашим президентом та його команди переправи в Херсоні, на якій здійснюється евакуація населення з підтоплених територій. Президент України Володимир Зеленський наголошує, наше завдання – максимально захистити життя і допомогти людям. Дякує глава держави рятувальникам і волонтерам, дякує всім, хто залучений до цієї роботи. Ми теж долучаємося до вдячності, бачимо, які обличчя в наших високопосадовців. Друзі, такі вони і в нас уже насправді третю добу. Дуже непросто і морально спостерігати за тим злом, який Росія принесла на нашу землю. Це 80 населених пунктів, де вирувало життя, де працювали, жили люди. Подивіться, більше 5 метрів сягає зараз рівень води на Херсонщині. Про це повідомляв зранку Олександр Прокудін, керівник Херсонської обласної військової адміністрації, що рівень води подекуди сягає до 5,61 метрів. Про що ми вам розповідали, ми зараз бачимо з вами ці наслідки непоправні, які спричинила Росія, ба більше з території Лівобережжя не можуть люди навіть евакуюватися, тому що російські злочинці і терористи, вони не дають їм цього зробити. Вони самі ніяк не розробили план евакуації напередодні, лише ввечері російський диктатор цинічно сказав, що треба допомогти людям, але ніхто нікому не допомагає. Навпаки, так ще й вони, втративши позиції на Лівобережжі, з яких обстрілювали Херсон та правобережжя Херсонщини, тероризували з листопада 11-го минулого року, коли наші Збройні сили звільнили від них правобережжя, вони втратили ці позиції, але тепер вони шукають в тій же голій пристані все-таки дахи, з яких вони можуть і далі обстрілювати наші населені пункти на правобережжі, не дають людям евакуюватися. Ну, просто терористи не те, що зняли маски, вони вже оголили це своє обличчя, видно все. Тим часом російський диктатор Путін втрачає свій політичний вплив на фоні повномасштабного вторгнення в Україну, на фоні його провалів, поразок
та, можливо, і на фоні цих дій, бо є там, принаймні, добровольці, бійці РДК, ми бачимо, звільняють Росію від Путіна. Таку тенденцію втрати Путіним важелі впливу і довіри помічає президент України Володимир Зеленський. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Вельт». Давайте разом і послухаємо. Я думаю, що у них великий внутрішній скандал. У Російській Федерації наразі почалася дуже серйозна політична боротьба між різними арміями, як державними, так і приватними. Я думаю, що Путін розуміє, що це відбувається. Я думаю, що він розуміє, що у нього є проблема. Там є непорозуміння, і я радий цьому. Коли це відбувається? Коли люди щось відчувають. Відчувають, що ситуація змінюється, і я думаю, що його бізнес-партнери втратили віру в нього. І це впливає і на військову сферу, і на багато інших речей. Путін втратив ту силу, яку мав раніше. Так, я нагадаю, президент України Володимир Зеленський, очевидно, коментує ті конфлікти, ту конфронтацію, яка вийшла вже за межі публічної медійної площини, яка фактично зараз триває на театрі бойових і політичних дій в Російській Федерації між керівником незаконної ПВК Вагнера Євгеном Пригожиним, між Міністерством оборони Російської Федерації, між Пригожиним і кадирівцями. Там нібито конфлікт спущений на гальмах, але все ж таки розуміємо, що немає полум'я без вогню і от без задимлення. Тому таке відбувається в Російській Федерації. Що на що це вплине? Чи буде це розпалюватися? А також чи вплине якось на оточення Путіна, яке, можливо, починає прозрівати той черговий його теракт, який він здійснив навколо Каховської ГЕС, підірвавши її зсередини російськими окупантами, чи там всім все одно і думають вони про свої гроші. Олексій Кошель, політолог, долучається до нашого ефіру і допоможе нам знайти відповіді на ці не лише питання. Пане Олексію, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Олексію, а як ви думаєте, от росіяни навколо Путіна, його політичне, давайте візьмемо, напевно, оточення, а можливо і військове? По-перше, як ви думаєте, чи багато з них, я маю на увазі Шойгу, Герасимов, чи були вони в курсі рішення Путіна про вчинення екоциду на Каховській ГЕС? Як ви думаєте, а як вони реагують і сприймають це, розуміючи, я думаю, вони розуміють, що це крок віччю російського диктатора на фоні його тотальних поразок на полі бою? Я думаю, що там кожен думає про своє майбутнє, і не лише політичне майбутнє, а про звичайну стратегію виживання. Тому що позиція російської влади, вона може бути, це питання ж середньовіччя, тобто це може бути максимальна лояльність до бояр, а це може просто рубати голови. Тому кожен думає про себе, кожен думає вже не про себе, щоб мати можливість виїжджати в Європу, користуватися своїми маєтками, яхтами, а думає швидше про дітей, чи матимуть вони можливість, можливо, навіть про онуків. Тому для них, на жаль, точка неповернення вже перейдена. Тобто, якщо в перші там тижні, місяці війни ми говорили про те, що можливі різні варіанти, коли там Захід зробить крок назустріч, буде гарантувати певні безпекові фактори хоча б для членів сімей, то зараз точка неповернення вже перейдена. Тобто, будущее – це Москва, це отдих на Байкалі, це Сочі, ну і це, можливо, там ще якісь розваги на Алтаї. Оце вся географія. Ну і, звичайно, вони розуміють, що залишається Азія, що залишаються там певні можливості, вони щось інвестують в Дубаї. От приблизно таким чином. Але от жорсткого механізму впливу на найближче оточення на сьогодні немає. Тому що так, є механізми впливу, скажімо, там заморожені банківські рахунки, знайдена нерухомість, арештовані яхти. Але коли ти маєш доступ до російської влади, доступ до величезних грошей, які можна заробляти в корупційному форматі. Ну, ви розумієте, наші олігархи на цьому фоні просто злидні, тому що там можна впродовж короткого часу відірвати з бюджету і мільярд, і більше, тобто там зовсім інші цифри. Тому, власне, на них складно тиснути, тому що можливості для заробляння коштів є. Але в будь-якому разі вони думають про своє виживання, і їм не потрібен президент, який робить терористичні акти, який дає вказівки знищувати цивільне населення, цивільну інфраструктуру, все-таки в найближче оточення це не всі дурні. Вони чудово розуміють, що це достатньо жорстка юридична відповідальність. І сьогодні суд в Гаазі чекає Путіна і там Львову-Білову, а завтра цей перелік може бути інший. Це може бути Патрушев, це можуть бути Піскови і вся оця наволоч, Ковальчук там та інші. Тобто вони це все чудово
чудово розуміють. І тому от вагаються, роблять певні точки, роблять от певні такі довільні кроки, як на мінному полі, не розуміючи, що буде сьогодні, що буде завтра. Але щодо Путіна, зверніть увагу, що він от останній місяць складається враження, що він просто відсторонився від виконання повноважень. Він фактично зник. Він не реагує на будь-які серйозні загрози. Білгородщина, Курщина, відсутня будь-яка реакція. А всі заяви Піскова на рівні «не знаю», «потрібно уточнити», «це не моя компетенція» та інше, повне відсторонення. Путін не реагує на війну своїх придворних. А це не просто протиріччя, це війна, тому що і вона вже зайшла занадто далеко. Тому що от пригадуємо історію кількаденної давності, коли Пригожин заявив, що регулярні війська обстрілюють групу «Вагнер». Пізніше він заявив, що взяв там в полон якогось полковника чи підполковника російської армії, і тепер слідком порушив кримінальну справу. Тобто тут вже теж певні точки неповернення. І Путін жодним чином не реагує. От все відбувається в одному форматі, в кожного є свої повноваження, в кожного є свій дозвіл на критику, там, на лояльність, на критику, на інші речі. От не виходьте за межі, а цар десь сидить в себе в Подмосков'ї, просто відпочиває. Тобто він відсторонився. Але з іншого боку, ми з вами завжди говорили, що людина загнана в куток, вона завжди небезпечна. І тому ми отримали достатньо серйозну небезпеку і техногенну катастрофу європейського рівня 21-го століття, найбільшу в Європі, це підрив Каховської ГЕС. І наслідки будуть довгострокові, наслідки будуть в тому числі для української економіки, очевидно, на 5-10, можливо, навіть більше років. Пане Олексій, Україна готова співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом, з Гаагою, про що ми згадували, давати всі необхідні докази щодо підриву дамби Каховської ГЕС. Про це повідомив напередодні генеральний прокурор України Андрій Костін. Він уже поспілкувався з прокурором МКС Карімом Ханом, який, до речі, виписував ордер на арешт Путіна щодо незаконної депортації українських дітей. Як ви думаєте, поки що третя доба пішла, ми не бачимо таких чітких дій від наших західних партнерів, чіткої оцінки від Заходу, а цей сидить в бункері, дійсно, і, напевно ж, думає, ну, якщо і тут прокатіла, то, в принципі, ще є ЗАЕС, ще є чим шантажувати, ще є ядерна зброя. Як ви думаєте, чи буде чітка відповідальність, чи будуть чіткі механізми притягнення Путіна за скоєне, аби йому не було повадно і далі шантажувати світ, і наскільки цей шантаж перелягненого, загнаного в щур російського диктатора глибоко може зайти? Я вчора досить довго шукав причини, чому, власне, достатньо повільна реакція світу. Все-таки пауза була непристойно довго. Я шукав різні причини, я дивився, тобто, як спрацювала там наша інформаційна машина. Ми все-таки спрацювали з запізненням. Я шукав багато різних причин. Але я думаю, що ключова причина, що світ був не готовий до подібних кроків. Навіть після звірств у Бучі, Ірпіні, навіть після скоро 10-місячної оборони Бахмута, навіть після всього, що пройшла Україна, світ був не готовий до наскільки цинічних, відвертих ударів по цивільній інфраструктурі. І тому, власне, я думаю, що затримка була пов'язана саме з цим. Але реакцію ми отримали досить чітка. Тобто от вчора була така панічна хвиля навіть про те, що, мовляв, окремі світові медіа не дали свою оцінку або змінювали свою оцінку. Ну, перепрошую, давайте знову ж таки дивитись на стандарти журналістики. Медіа керуються певними стандартами, керуються певною доказовою базою. І це дуже важливо. Тому там, коли говорить джерело «Вашингтон-Пост», ми цьому можемо вірити. Коли говорить джерело «Жовтого видання», ми з цього можемо усміхатися. А в плані такої техногенної катастрофи отримати миттєву джерельну базу – це неможливо. Це просто неможливо. І тому лише коли включилась хвиля експертів, коли вони проаналізували ці вибухи, коли повідомили, на якому нижньому поверсі могла знаходитись російська вибухівка, як це все відбувалось, тоді ми отримали власне реакцію. Тому я думаю, це одна з ключових причин, і тут не потрібно шукати зрад. Добре, тобто нам ще треба почекати до конкретних кроків, я правильно розумію? До конкретних кроків міжнародного суду кримінального? Міжнародної спільноти.
Ну, ми отримали достатньо жорстку реакцію з боку міжнародної спільноти. Тобто, ми ж не, ну, я розумію, що всім хотілося б бачити, що всі уряди демократичних країн зробили свої жорсткі заяви, оцінку. Ми отримали жорстку заяву з боку Вашингтону. Ми отримали жорстку заяву з боку ключових європейських політиків. Цього достатньо, щоб різночитань в цих питаннях не могло бути. Ну, там залишиться окремо лише історія з Орбаном, який скаже про те, що є сумніви. В усіх інших країн після таких заяв сумнівів просто не буде. А Путін, пане Олексію, йому ці сигнали на щось впливають? Бо я так чомусь думаю, що навряд чи. Ну, вони впливають, він чітко розуміє, що цей терористичний акт – це шлях, там, скажімо, до посилення санкцій, до посилення багатьох інших речей. І тут навіть важливо не санкції, тут важливо, що буде ламатися оцінка Росії з боку тих країн, які залишаються умовно нейтральними, або так російсько нейтральними. І зараз їх стає все менше. Я думаю, що цього Путін боїться поки що найбільше. Ну і, власне, для нього, скажімо, коли відвернеться Індія чи відвернеться Китай, для нього це може бути більш серйозним ударом, аніж санкції Заходу, колективного Заходу. Він це чудово розуміє. Тому ми сподіваємося, що це от стане певною червоною лінією, яку він не може перейти щодо техногенних катастроф, пов'язаними із атомними електростанціями. Китай, представник Китаю при Радбезі ООН, виступаючи якраз і застеріг від ядерної ескалації, від ядерного шантажу, нагадавши знову свою позицію, підтвердивши, що неприпустимо в 21 столітті гратися ядерною риторикою. А як ви думаєте, підрив Каховської ГЕС це ще не є поворотним пунктом для Пекіна, аби він відвернувся від Російської Федерації, чи все-таки вони ще поки будуть дотримуватися більш нейтральної своєї лінії? Я думаю, що нам не варто очікувати різкої зміни політики Китаю чи політики Індії. Тобто, от, власне, лінія, зовнішньополітична лінія – це не той механізм, який можна швидко там зламати, повернути в інший бік, розвернути на 180 градусів. Ми повинні оцінювати реалістично. А те, що є чітка позиція щодо невикористання ядерної зброї, в тому числі тактичної ядерної зброї, це для нас надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. Але працювати ми повинні в цьому напрямку. Подобається нам позиція Китаю чи не подобається, ми повинні посилювати свою роботу в цьому напрямку. Але зараз я думаю, що один з ключових пріоритетів це має все-таки бути Індія. Mm-hmm. Куди, до речі, потрібно призначати українського посла нарешті. І що може залежати від Індії тоді? Наскільки вона може впливати на Росію? Підозрюю, що тут не дуже. Але наскільки вона може впливати на інші країни в регіоні? Ну, давайте не забувати, що за 15 місяців війни Індія в 20 разів наростила купівлю російської нафти. Так, в них свої прагматичні економічні інтереси. Так, вони купують нафту, там, грубо кажучи, за безцінь, надзвичайно дешево. Більше того, вони купують нафту в рупіях. Вони будуть захоплювати частини російського ринку. Це для них надзвичайно важливо. Але вони купують цю нафту. Вони купують цю нафту. І тому нам потрібно працювати в цьому напрямку. Отут важелі впливу можуть бути достатньо серйозні. Ну, отут справді може бути той механізм, коли от є ефект натискання кнопки. Ти натискаєш кнопку, і країна бензоколонка відразу відключається. Це надзвичайно важливі важелі впливу. А Південноафриканська Республіка, наприклад, вони навіть на фоні підриву Каховської ГЕС в телефонних розмовах з Путіним знову там мирні плани продовжують обговорювати. Чи, в принципі, тут не настільки важливо, хоча як з ними працювати? Для нас пріоритетом має бути два напрямки. Перший напрямок – це країни, які можуть посилити нас фінансово і посилити нас зброєю. Тут вибір невеликий, це Сполучені Штати Європи і країни, держави, які можуть мати достатньо великі важелі впливу на Росію в економічному плані. В економічному плані. Це те, що може Росію зламати. Це Китай, це Індія. Тобто не забуваємо, що сьогодні залежність Росії від Китаю є просто надзвичайною. Просто надзвичайною. В багатьох сферах. Тобто вони повністю переключаються на Азію. Вони зараз там, Китай на 90% контролює російський авторинок. От він починає контролювати цілі напрямки економіки. Це надзвичайно важливо.
Прийнято, пане Олексію. Там гроші, там допомога зброєю, санкціями, всім іншим, там економічні важелі впливу. Будемо працювати в усіх напрямках, я сподіваюся. Бо дипломатичний фронт теж більш ніж важливий. Дякую вам дуже за роз'яснення, дякую, що знаходите час. На все добре. Олексій Кошель, політолог, був гостем нашого ефіру. Ми говорили про те, що втрачає Путін і важелі впливу всередині самої Російської Федерації, та якось... Бачите, дійсно зник він. Десь поодинокі з'являються повідомлення, ретранслює їх, як правило, Пісков. Не реагує Путін ані на те, що вже там половину Білгородщини не контролює Російська Федерація. Ну, половина не половина, але більше 4-5 населених пунктів там продовжується і триває. Нагадаю, вже з 1 червня другий захід, другий етап рейду російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії». Путін мовчить, літають безпілотники, Путін мовчить, підриваються залізничні колії, Путін мовчить, там обстрілюють самі своє ж населення, але все одно мовчить. Ультиматуми ставлять, місцева влада хіба на них відповідає, і то не зрозуміло, як нікуди не з'являється. Отак, мовчить, але при цьому гадить отакими просто небаченими терористичними кроками. Ну, на це готує світ теж відповідь, принаймні засуджують гостро. Можливо, і діяти будуть теж гостро. Україна має необхідну зброю та боєприпаси для звільнення своєї території від російських окупантів. Про це говорить генсек НАТО Єнс Столтенберг і зауважує, що попри те, що перебіг будь-якої війни не передбачуваний і ніхто не може сказати точно, чим вона закінчиться, підтримка від наших партнерів нам буде стільки, скільки потрібно. Давайте почуємо, що каже очільник Північно-Атлантичного альянсу. Що ми знаємо, так це те, що Україні надані можливості, зброя, боєприпаси, а також підготовка від країн-членів НАТО та інших союзників. Вони поставлені на місце, щоб вони могли мати можливості, необхідні для збільшення більшої території. Україна показала, що може відкидати російські сили, згадавши про звільнення Київської, Харківської та Херсонської областей. Союзники мають посилювати позицію України на фронті, щоб держава повернула свою незалежність, а Путін програв у війні. Путін програє, бо виграють вони тільки в фотошопах, в тіктоках і в своїй хворій, маніакальній, неадекватній уяві. Росіяни знову знищили «Леопарди-2». Яка біда нашому війську. Просто не знаю, як ми тепер будемо йти в контрнаступальні дії без «Леопардів-2», без відфотошоплених Росією «Леопардів-2», що вони називають «Леопардами». Росіяни взяли фото власного танка, підбитого бійцями 93-ї бригади Збройних сил України, а потім до нього прифотошопили вежу турецького «Леопарда», підбитого бойовиками ІДІЛ у Сирії. І назвали це знищеним танком, який перебував на озброєнні Збройних сил України. Ці безподобні заяви про якісь і фотодокази, які вони оприлюднюють, про якісь перемоги на фронті, фотошопі. Тікток, фотошоп, все, де можуть перемагати росіяни, вони вже далеко не вперше лунають. Нагадаю, що днями на фоні підриву Каховської ГЕС Шойгу тішився публічно, радів тому, що підбили теж «Леопарди-2» і були небачені втрати української армії. Заявляв він про це публічно, раділи цьому росіянчики. Потім виявилося, що це трохи не танки, а трактори. І десь заплакав один білоруський диктатор Лукашенко. Кожен раз у нього серце тьохкає, коли знищують, думаю, трактор. Так от, на переконанні, за оцінкою аналітиків The Telegraph, заяви Шойгу про підбиті «Леопарди-2» і небачені втрати української армії є частиною операції з відволікання уваги від підриву Каховської гідроелектростанції. Причому розраховані вони, звісно, не на нас, не на західну притямну аудиторію, а на внутрішнього споживача. Ціль операції – відволікти увагу росіян від злочину, який призвів до масштабної катастрофи, шляхом розповсюдження очевидної дезінформації та її моментального спростування. Бачимо, що це очевидно і триває, тому що 6 червня Шойгу заявив про якісь фантастичні втрати української армії за декілька останніх днів, заявив про знищення леопардів того ж дня з відеопідтвердженням, буцімто якимось фейковим, і звітувало про це Міністерство оборони агресії Російської Федерації.
Федерації. Але потім, як виявилося, що то були комбайни, John Deere, і саме відео виявилося минулорічним. Далі з'являється відео, на якому видно спостережний пункт військових Російської Федерації, і голос за кадром починає розповідати про те, що підірвали Каховську ГЕС, звісно, представники київського режиму, і про те, що працює російська артилерія винятково по військових. Ну так, звісно. А потім спростували і це відео, звинувачуючи українців в спробі перекласти відповідальність за вибух на ГЕС на росіян. Ну от покривають вони отакими дезінформаційними кроками злочини свого командування, свого керівництва, Путіна, свого війська. Але всім це видно, правду не прикриєш ніякою брехнею, і за всі злочини доведеться відповідати. Про цю відповідальність, про те, як готували цей підрив представники російської злочинної влади, чи знала наша розвідка, яке за це має бути покарання, які ми докази передаємо, ми вже наступної години продовжимо говорити в нашому ефірі. Зараз не тривала пауза, і ми повернемось.